Територія стародавнього кладовища Калюс площею 2 гектари знаходиться на березі Дністра, поблизу села Рудківці Новоушицького району. Під час попередніх відвідин історики помітили людей, котрі розбивали надгробки. Розповідає заступник директора з охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Сергій Шпаковський. 99% надгробків вивезено в невідомому напрямку, але те, що ми побачили, ще є, залишилися надгробки. Ця вся територія – це давнього кладовища. Ось кінця 18-19 століття літописного містечка Калюс, яке було виселено, як і більше 30 дністровських сіл, в кінці 70-х, на початку 80-х років попало під затоплення. Сергій Шпаковський додає, доцільно було б створити тут меморіал пам'яті затопленим селам. Натомість на території колишнього кладовища стоять туалети, баки для сміття і вагончики. Вагончик оцей поставили на надгробних плитах, бачимо тумби поховані землею, але вони є там від надгробків. Було б ж доцільно тут, на цій території, створити меморіал пам'яті і цьому селу, і тим людям, які тут були поховані. Новоушицький район є рекреаційною зоною, де потрібно розвивати туризм. Та не так, каже начальник відділу культури і туризму Новоушицької об'єднаної тергромади Вадим Сідлецький. Додає, підтримує ідею створення меморіалу пам'яті. Це дуже хороший спосіб, дійсно, недопущення подальшого якогось там зведення відпочинкової бази. Знищення давніх пам'яток є варварським вчинком, вважає громадський активіст Олександр Климчук. Ми взагалі досить стурбовані тим, що в нас суспільство стало таке аморфне і бездуховне. Ось, тому що я досить негативно ставлюся до того всіх проявів, які знищують нашу пам'ять, нашу ідентичність. У телефонній розмові голова Новоушицької об'єднаної тергромади Олег Московчук та староста Рудковецького старостинського округу Галина Поляруш пояснили, старовинне кладовище знаходиться на території Держлісгоспу. Згідно з договором про рекреаційні роботи з 8 жовтня 2018 року, ділянка 9 років буде знаходитися у тимчасовому користуванні жителя села Вільховець Віталія Коломійця, каже головний лісничий державного підприємства Новоушицьке лісове господарство Олександр Лукомський. З метою упорядкування відпочинку людей на березі, по суті, річки Дністер, ця лісова ділянка була надана в довгострокове тимчасове користування. Там дійсно є частини надгробних плит і частини якихось плит по всій території розкидані. Ну, вони розкидані не сьогодні, насправді, розумієте? Там роками люди відпочивають, щоб розуміли. Нікого це ніколи чомусь не хвилювало. Рибаки на тих хрестах ловили рибу. Підприємець Віталій Коломієць у телефонній розмові розповів. Робочі прибрали ділянку, встановили баки для сміття та спорудили туалети для потреб відпочиваючих. Забудови там не планує. Вивезли звідти 4 машини, 4 газона, вивезли мусор звідти. І перед тим ще вивезли з ГОС 3 прицепа тракторних. Я просто прибрав так, щоб могли люди віддихнути. Ніякого будівництва нема. За словами старости Рудковецького старостинського округу Галини Поляруш, частину залишків надгробків вивезли на нове кладовище, яке знаходиться за кілька кілометрів від Дністра. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.